Із 1 березня в Україні запровадили нововведення для тих, хто бажає здати на автомобільні права. Відтепер ознайомитися із маршрутом та вправами практичної частини екзамену і в пробному режимі пройти всі потенційні завдання на екзамен із керування можна на сайті Головного сервісного центру МВС України. На сьогоднішній день на сайті Головного сервісного центру є вся необхідна інформація. У вас є час та є можливість підготувати такі самі питання, які ви будете складати під час іспиту в сервісному центрі. Ви маєте можливість підготуватись до правил дорожнього руху. Ви в чек-листі можете подивитись всі ті вправи, які ви будете виконувати під час практичного іспиту. Тобто ніхто нічого більшого вимагати від вас не буде. І третє, ви можете завантажити маршрути для другого етапу практичного іспиту, які вже безпосередньо проходять в умовах дорожнього руху. До цього ніякої інформації про це не було.